За кошти, які зібрали працівники виконавчого комітету Смілянської міської ради, було закуплено 3 автівки для ЗСУ. По черзі вони вирушають у бойові підрозділи. Мікроавтобус військовослужбовець зі Сміли, що нині перебуває у зоні бойових дій, приїхав забрати особисто. 2 автомобілі ми передали, один знаходиться на передовій, другий вирушає на днях, скажімо так. І сьогодні ми передаємо останній автомобіль, той, який ми звітувалися. 3 автомобіля ми будуть передані, зокрема, Збройним силам України. І що вдвічі приємніше, саме смілянам, які служать і захищають нашу країну, зокрема, на передовій. Я хочу подякувати працівникам виконавчого комітету, що вони долучилися до збору коштів, за які ми закупили ці автомобілі. Хочу подякувати районній військовій адміністрації, яка організувала виїзд і надала право завести цю гуманітарну допомогу у вигляді автомобілів. Антону Гілявському, який завозив ці автомобілі, всім, хто долучилися до цього дійства. І сьогодні ми робимо, я думаю, гарну справу і не останній раз. Ми будемо і надалі допомагати Збройним силам України, нашим волонтерам, нашим добровольцям, які захищають нашу рідну землю. Хочу подякувати також, знаю Сергія Нанка, знаю Валерію Бандурку особисто, знаю, завжди допомагають. Цей раз допомогли без всяких там слів, запинань, щось, волокіти і так далі. Багато не буду кажати. Працівникам дякую, які долучилися, їхнім працівникам, виконкому працівникам до цієї гарної справи, до цього. Більш слів нема, тільки подяка. Я зі Сміли, там ще сміляни, я не один там смілян, повірте, нас там багато, тобто воно йде в хороші руки. І не тільки я буду користуватись, так сказати, наша група буде ним користуватися. Самі позитивні емоції переповнюють, коли ми можемо разом зробити гарну справу, а саме підтримати наші Збройні Сили, підтримати наших земляків. От сьогодні приклад цього. Я вкотре хочу подякувати працівникам Смілянської міської ради за те, що вони долучилися до збору. Я дякую воїнам, що на передовій захищають нас. І наша робота, щоденна рутина, вона полягає в тому, щоб тут, в тилу, хоч якось допомогти, скомунікувати і організувати ті процеси, які допоможуть там, в самих найжарких точках нашої країни. Тому передача цього автомобіля, вона, це чергова, вона важлива. Я впевнена, що це не останній такий вчинок від нас усіх спільний гуртом. Ми знаємо, що коли ми всі єдині, коли ми всі разом, то в цьому є наша сила. Хай наші Збройні Сили тримаються. Я вам бажаю тільки міцності і перемоги. Ми вас тут всі чекаємо, за вас переймаємось і переживаємо. Знаєте, що вас чекають, і перемога обов'язково буде за нами, за Україною. Консолідація зусиль дає вагомі результати, зазначила голова Черкаської районної військової адміністрації. Сподівається, що реалізація цього проекту стане прикладом і для інших громад району.